Всесвітній день боротьби проти раку відзначається щорічно 4 лютого. Проголошений Міжнародним союзом по боротьбі з онкологічними захворюваннями. Мета – підвищення обізнаності про рак як про одне із найстрашніших захворювань сучасної цивілізації. Як вчасно розпізнати хворобу та вберегтися від неї, розкажуть спеціалісти. Рак легень, грудей, кишківника, простати. Нині ці слова звучать як вирок. Щороку в Україні медики діагностують тяжкий недуг у 150 тисяч людей. Найбільше чоловіків вмирає від раку легень, жінок – молочної залози. На це впливає харчування, напої, клімат і аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Проникаюча радіація, крім того, що змінює генетичну структуру клітин здорових, перетворюючи їх у ракові клітини, то ще зменшує функцію щитовидної залози, хворіє щитовидна залоза, яка приймає дуже активну участь у обміні жіночих статевих гормонів жінки. У нашому побуті, у промисловості, в сільському господарстві застосовується більше 2000 хімічних речовин, які є прямими канцерогенами. Паління, харчові добавки, гормони та антибіотики, якими обколюють курей та свиней – прямий шлях до утворення ракових клітин. Навіть при споживанні солодощів ще малі діти отримують велику дозу небезпечних канцерогенів, зазначають медики. Для жінок це особливо загрозливо, адже утворюється надлишок штучних статевих гормонів. У зоні ризику жінки від 40 років. Лікарі наголошують, основне – вчасно виявити хворобу і звернутися за кваліфікованою допомогою. Хоч раз у тиждень, коли вона миється, має себе обстежити, обмацати ці басейни лімфовузлів під пахами, над ключицями, під ключицями, шиї, пахові ділянки. Звертатись чи до гінеколога, чи до хірурга, чи зразу до онколога. Окрім раку грудей, від метастазу жінок страждають матка, шийка матки та яйники. Вони тісно пов'язані з печінкою. Будь-який негативний вплив на неї відразу дається в знаки. Минулого року зареєстровано менше випадків захворювання, ніж у 2012-му. Але це нічого не означає, кажуть лікарі. Тому треба звертати увагу на будь-які незвичні зміни в організмі. Як виявлено, менше цього року, значить це можливий ріст в слідуючому році. Розумієте, все рівно кількість захворюваності є потихеньку росте. Це нерегулярні місячні, це кровотечі в перименопаузі. Коли жінка думає, що в неї закінчується місячка, кровиться, так має бути, питає сусідок, кажуть, що у всіх так буває. Треба обстежуватися тоді обов'язково. Я завжди наголошую, що в нас тепер є дуже гарні УЗД-апарати з вагінальними датчиками, які дозволяють навіть доклінічно виявляти. Медики наголошують, біль при цьому захворюванні буває лише в запущеному стані. Тому чекати його і тоді діяти – це реальна загроза життю. Власне, в цьому підступність раку. Тому єдиний варіант – це огляд, інколи навіть у кількох лікарів, якщо це потрібно. Останнім часом спостерігається погіршення кваліфікації лікарів, гінекологів. Можливо, і всіх лікарів зв'язано з не знаю з чим. Можливо, викладання не таке тепер в медінститутах, як колись було. Якщо жінка прийшла на онкоогляд до лікаря і через півроку виявляють запущений рак, взагалі то так не повинно бути. Розумієте? Ну, у нас часто так буває. Мають люди й патології шлунково-кишкового тракту. Мова йде про рак прямої кишки, товстого кишківника і шлунка. Хворіють переважно чоловіки та жінки похилого віку. Але є випадки, коли недуга торкається 30-літніх. Знову ж таки, тут велику роль відіграє обстеження. Поява болей при раку шлунку – це є свідченням 4-ї стадії захворювання. Тобто, це, бо біль при раку шлунку появляється лише тоді, коли пухлина виходить за межі того органу, з якого вона росте. Тобто, коли є проростання в сусідні органи або, наприклад, або метастази в заочеревені лімфатичні вузли, які є неоперабельні. Якщо брати рак товстого кишечника, то поява болей є найчастіше свідченням уже явищ часткової кишкової непрохідності або повної кишкової непрохідності, яка буває тоді, коли пухлина є в третій і більше стадії. При ракові прямої кишки симптоми з'являються порівняно рано, але люди вважають, що мають геморой і займаються, як правило, самолікуванням. Появу тенезмів, тобто ложних позивів до дефікації, чи кров'яності виділення скалом, пов'язують, що в них є, яка найчастіша хвороба, яку про всі знають, що це є геморой. Ну і так от крови кровлять по декілька місяців, а потім починають звертатися за медичною допомогою. Зрозуміло, що при появі патологічних виділень в калі, це слизь, кров, треба негайно звернутися за медичною допомогою,
Бо дані виділення є свідченням того, що у хворого або є передраковий стан, це залозистий поліп прямої кишки, який 100% перейде в рак, якщо його не лікувати, або вже й наявний є рак прямої кишки. Пухлини є занедбані і незанедбані. Є 4 стадії раку. Якщо на першій лікуванню підлягають 95% хворих, то на четвертому в кращому випадку лише 10%.